Вітаємо усіх шанувальників футзалу на заключному поєдинку сезону 2023. Дача. Ось і дач. Удар, рикошет, кутовий з Львова. Усіма чемпіонатами міста Львова той повинен розуміти, що не тільки Глок між аутсайдерами турнірної таблиці, то тут перевага на стороні Інтеліас. У другого Данай Канич, у центрі поля Богдан Зельман. Передача не пройде, Гриців обіграв дуже хитро. Вихідич навіть удар, гол 1-0, Глобалочик повів рахунку. Ось вам і Володимир Гриць. Який говорив, що у заключному турі своїми технічними навичками тут стійка. Знову ж таки, Данай Канич, удар повз ворот. Куен відкривається у боротьбі з суперником. Ніконенко, далі кут стійка. Взяв гору над SkyUp Futsal в рамках туру української екстраліги. Сьогодні, до речі, на цьому ж таки майданчику Палац спорту Галичина Львівська енергія переграла. Столичний колектив Ніконенко. Передача на Куена, той б'є повз ворот. Вертається команда на ігровий паркет. Удар Турсічка повз Солошенко. Обіграв дуже легко автор голу Володимир Гриців суперника. Пробив, але не... Дальню стійку. Куен відкривається. Каркас. Вертається команда на ігровий паркет. Останні 20 хвилин. Власне, зараз Гриців разом із Ніконенком, Артуром Січкою та Солошенком перебувають на ігровому полі. Стійка! В нинішньому матчі, на відміну від попередніх поєдинків, яких показував себе досить високої сторони Арчаков. Андрущак, удар! Антоняк. Простріл на дальню стійку! Надворот! Однакової кількості очок на команди чекає золота гра, але ми її не побачимо. Арчаков по центру, ось це момент. Гравці клубу Інтеліас. Передача на Данай Канича та й на цю атаку. Кондратюк. Удар лісний! Ось вам відповідь від Богдана. Ще одна нога. Кондратюка самотній, В'ячеславу ще м'яч потрібно туди доставити. Зельман повз ворот. Володимира Грицева переграє Інтелі. Довай рейзи. Пробиває лівою ногу. Хитрих ривків. Арчаков у підкаті. Вони до такого були готові. Арчаков. Обіграв дуже легко Артура Січко, пробиває удар. М'яч під контролем у команди Інтеліас. Антоняк, вийде Брунець. Зіграно було чітко м'яч. Потрібно Романа підводитись. Передача, удару не бути. Зараз більшість гравців Інкори перейшли у левобіт. Саме Інкора понизилась у класі, змагаючись з Адж. Завдяки голу Володимира Грицева команда Global Logic показує максимальні результати у другому колі змагань. Ну а ми усім говоримо до зустрічі. У вівторок церемонія нагородження в 19:30 за Києвом.